Друзі, вітаю вас на моїй кухні. Якщо не знаєте, що робити з білками після приготування страв там, де потрібні тільки жовтки, наприклад, випікання пасок, ось чудовий рецепт неймовірно смачного, м'якого всередині і хрумкого ззовні печива з волоськими горіхами. Два варіанти я роблю і з кокосовою стружкою. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Перше, що я роблю, це треба змолоти горішки. Ось така крихта повинна вийти, не дуже дрібна і не дуже крупна. Ось така. Далі білок. Я пекла паски і в мене залишилося 6 штучок. Він в мене охолоджений, стояв у холодильнику, і починаю збивати міксером і частинками додаю цукор до повного його розчинення. Також додам мед. Цей інгредієнт має властивості природнього консерванту, тож ваша випічка буде довго свіжою, не буде черствіти. Починала збивати на не дуже великій швидкості, потім збільшила. І ось подивіться, друзі, ось така білкова маса утворилася, дуже стійка така, ось дивіться. Далі треба розділити на 2 частинки цей білочок. У мене буде 2 варіанти печива. Один я зроблю з волоськими горішками і інший з кокосовою стружкою. Буде дуже смачно, друзі, повірте. Далі додаю у одну частинку горішки, ось так обережно перемішую. Додаю не всі одразу, ось так. Щоб печиво було повітряне, треба це робити обережно, ось так перемішую. Далі борошно, ви бачили, що в мене у 2 мисочках було борошно. Воно обов'язково повинне бути просіяне. І також в 2-3 етапи додаю, обережно перемішую. І ось дивіться, якої консистенції повинне вийти наше тісто. Далі все те саме роблю з кокосовою стружкою, також додаю частинками, перемішую обережно, щоб не порушити білочок, оцю повітряність. І також борошно теж ось такими рухами. І ось така також консистенція. Далі буду робити печиво за допомогою мішечка кондитерського. І такі от насадки в мене є. Ось, дивіться, поскладала. І тепер беру деко. До речі, такий собі лайфхак, щоб не ковзав пергамент. Ось водичкою ось так змастити деко, і він не буде ковзати. За допомогою кондитерського мішечка і насадки ось так от викладаю, тісто формую. Якщо немає мішечка такого, як в мене, можна викласти ложкою. Духовку вже поставила на розігрів на 160 градусів. І тепер ставлю деко у духовку, і десь печиво буде випікатися хвилин 30. Деко поставила на середній рівень випікання на режимі вверх-низ без конвекції. Ну і ось в мене пройшло 32 хвилини. У мене духовка така, знаєте, не дуже сильно пече, тому зазвичай у мене випічка печеться трохи довше. Але ви дивіться по своїй духовці, ось такого кольору повинне вийти у вас печиво, щоб воно не підгоріло. Дивіться уважно і слідкуйте, не орієнтуйтеся на мій час випікання. А тим часом друга партія, бачите, в мене трохи не помістилося, 5 штучок допекла. І ось, друзі, все готово, печиво чудове, хрумке зверху, м'якеньке всередині.
Це дуже-дуже смачно. Особливо те печиво, котре з горішками, воно мені нагадало оцей, знаєте, в київському торті ця прослойка бізе, то це печиво дуже схоже на смак з цією ось начинкою київського торту. Другий варіант з кокосовою стружкою також дуже смачний, ніжний аромат, такий смак просто чудовий. Печиво суперове. Дуже рекомендую, це дійсно дуже смачне печиво, обов'язково приготуйте, ви самі впевнитеся, що воно надзвичайно смачне. Отже, друзі, якщо відео сподобалося, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, мені буде приємно. До речі, на каналі є ще багато цікавих рецептів, як на кожен день, так і на свята. Дивіться і будемо готувати разом. А я бажаю вам, друзі, миру, всього найкращого, бережіть себе, до зустрічі!